Організаторами сьогоднішньої акції є Хустська міська рада учнівського самоврядування. Перша акція проводилася як таким напрямком, щоб пропагувати молоді здоровий спосіб життя, залучати, інформувати молодь, по-перше, про ті хвороби і про ті проблеми, які чекають на нас дійсно скрізь. Тому що ВІЛ – то є така хвороба і СНІД – така інфекція, що від того не застрахований взагалі ніхто. І то нас можна зустріти то будь-де, навіть не чекаючи сама цього. Особисто я вважаю, що сьогоднішня акція вона пройшла дуже успішно, і все-таки я вважаю, що нам вдалося хоч якось попередити молодь, розповісти, можливо, якусь додаткову цікаву інформацію, провівши так звані сценки, які показують, яким саме чином сьогодні заражається більшість молодих людей. Тому я вважаю, що і надіюся, що в майбутньому такі акції будуть проводитися кожного року, і з нами будуть активно співпрацювати інші організації. І все-таки з часом я вважаю, що нам вдасться подолати цю проблему з ними. Також методом анкетування ми сьогодні намагалися виявити рівень обізнаності наших хуських школярів про ВІЛ-інфекцію та про хворобу СНІД, і тому зачитані результати ми можемо якби вивести в статистичні дані, що молодь, на жаль, є не дуже обізнаною в цій сфері, тому захід, я вважаю, що дуже потрібний, тому що ми намагалися донести до молоді, як не треба поводити себе і яких ситуацій треба уникати.